Колись давно, як ще дерева говорили, а трави з квітами дітей робили, з'явилася рослина всім на диво, бо була необачливо вродлива. Дерева, трави, квіти гомоніли і між собою з'яву засудили. Не нарекли, ім'я не дали, лиш проти вітру виродком назвали. Понеслася з вітрами та новина, що на долині є страшна рослина. Мовляв, струїла під землею всім коріння і хоче загубити покоління. Почули про новеньку гірські квіти, з цікавістю спустили зверху віти, та вмить вони її не вподобали й презирством нову квітку занедбали. Без зайвих роздумів указ створили, якому бджолам квітку боронили. У нім контролювався бджіл політ, а в разі непокори в яму мід. Рослинка все ж росла, порвився цвіт, що радував птахам усім політ. І сонечко її оберігало, проміння щедро з неба посилало. Ішли літа, а квітка все буяла, хоч місію свою вона не знала, на долю жодний раз не нарікала, і з вдячністю росла, снотлива кала. Весільний день тепер цвіте ця квітка, і в день відходу, як сумна лебідка. Вона давно простилася з пустими ворогами і стримано велична у храмі з образами. Котилась діжка попід гору, в жарку липневу липку пору. Хрустіли боки та тримались, до пору віку не ламались. Котилось в діжці хиже щастя і згинало з хулою зап'ястя. Побуло щастя те бокате, з ганьбою долею прокляте. У череві двійнят носило, щоб йому око покосило, а той приплод то два нещастя, зачатих в буревій ненастя. І імена для них вже були, щоб їх ніколи не забули. Біда та горе їх назвуть, таких вже точно не забудь. А діжка все котилась вниз, тріщав під нею сухий хмиз, живіт у щастя розбовтався, і плід на гору показався. Ще діжка трошки покотилась, на місці в боки покрутилась, знайшла у полі свій об'єкт, повезла дарувати комплект. А в полі люди працювали, і злісно долю проклинали, та хоч сварились вони тихо, накликали на себе лихо. Нарешті діжка розкололась, бо на каміння напоролась, стягнуло небо в чорні хмари, на Україну йшли татари, і мали литись ріки крові, а потім сльози по підкові. Отак почався час ненастя, через побите хиже щастя. Керманичу, спини коней, бо ми задавимо людей. Та у коня кривавий бік, ти шпорами його обпік. І мчить по людях тарантас, вкрива росою іконостас. Святі у церквах мироточуть, цей гвалт спинити слізно хочуть. Та як спинити біса в скронях? Ще й роз'їжджає біс на конях. Не вгонишся за супостатом, бо він відчув себе тут катом. Летить по головах підвода, і тягне лют ярмо колода. Лиш зблизька видно кров батраків, а здалека – це поле маків. І ти натягнеш на хребет свій карнавал, своє прокляття, і буде на твоїх очах ще навіть патина завзяття. Та легкий сміх розчарувань підкараулить в закапелку і зірве крила з павутини, і встромить в черево виделку. Пусті обіцянки, чекання, а потім біль, розчарування. Не обіцяй у порожнечу, не посилай сухий букет, бо прийде шквал, кордебалет. А потім біль, що розірве уже не тіло, а ефір. Ефір у клаптики – це прірва, і ти не знав її допірва. Злий сміх почуєш десь у скронях, його нема, та він в тобі. Ти заселив собі цей сонях, і він проріс в твоїй душі. Білі гортензії спокою маревом, блідорожеві – ці хутке блаженство, а голубі – за коханням ридаю я, знаю ж, бо любий, воно вже за хмарами. Білі гортензії спокій зачмарений, вже не милує те око закохане, плачу я, плачу, ти чуєш, коханий мій? Білі гортензії спокій зацофаний,
не до покою букет принеси. Білих гортензій мені вже не треба, на камінь могильний ти їх поклади, бо там поховала любов я до тебе. Та ти пропасниця, чума, чхолера то твоя кума, а вітер швидко ніс той звук, чим додавав ще більше мук. Неслась людьми поганська чутка, що дім її собача будка, що воплотилась у примару, на карк нагнали чорну хмару. А вправду, чим я не чума, чхолера то моя кума, зганьбили душу, розтоптали, на себе клятьбище нагнали. Пішла вночі вона на стрих, повисла стелі, наче міх, стирчить язик, лякає люд, що дивиться з усіх усюд. В той день прийшло на хутір лихо, на вшпиньках кралось тихо-тихо, скосила всіх бубон чума, чхолера, тож її кума. Вже сторінка літопису повернулась боком, зафойданий непрошенець прийшов в гості скоком. Ніхто його в хату не просив допіру. Прийшов на велике свято і приніс сокиру. На сокирі темні плями, ніхто не змиває. Кого то тепер хвилює, кому марша грає світла доля, що на мапі внесла корективу. Зняла мірки з плям сокирних в позначках пунктиром, перенесла на папір бурих плям малюнок. Вийшов один до одного смерті візерунок.